Слава Ісусу Христу! Я вітаю всю церкву, всіх братів і сестер, хто є зараз онлайн на служінні. Карантин – це погано. А технології на даний момент – добре. Тому що ми всі на місцях, хто де знаходиться, але можемо бути разом. Через Слово Боже або слухаючи Слово Боже разом в дусі, разом молитись. Колись за часів апостолів апостоли писали листи, лист до коринтян, до римлян, до розпорошених колін ізраїлевих. І ці листи вони передавалися в церкві, в церквах читали їх. Поки той лист занесуть. Поки той лист передадуть, одна церква прочитала, передає в іншу церкву, інша церква прочитала. Щось губилося, щось затиралося. Але в даний момент ми маємо гарний час, гарну можливість слухати в себе вдома на всякому місці, де ми є. Ми можемо слухати Слово Боже, ми можемо молитись, ми можемо читати. Хай Бог нас благословить, щоб ми використовували це на добро. Я хочу прочитати для всіх нас перше пісня апостола Павла до Коринтян, 13 розділ, гімн про любов. Перших 8 віршів і останній вірш. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці і все знання, і коли маю всю віру, що навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить. Вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. І останній 13-й вірш. А тепер залишаються віра, надія, любов. Оці три. А найбільше між ними – любов. Брати і сестри, апостол Павло, який пише цей лист до коринтян, він там багато питань піднімає або затрогує, теологічні питання, богословського характеру, практичні питання в церкві, поводження. І пишучи це все, він, так знаєте, підкреслює, показує три речі, каже, а тепер, і з того всього залишаються три оці – віра, надія, любов. Це три речі, які нас тримають, які нас ведуть, які нас мотивують в нашому християнському житті. Брати і сестри, за всю історію християнства, більше як 2000 років, не дивлячись на різні умови, які мали християни, або жили в яких умовах християни, ці речі вони незмінно перебували і підтримували, чи то гоніння, чи то пробудження, чи то добрий час, чи то поганий, чи то темний час, але завжди віра, надія, любов, те, що Господь дав, це те, що нас мотивує, дає нам сили йти, дає нам сили рухатися і навіть в цих умовах карантину або в умовах коронавірусу. Ми маємо те, що нас мотивує, те, що нас направляє. Віра, надія і любов. Віра, написано, що праведний житиме вірою. Без віри ми не досягнемо, ми не спасемось. Якщо ми не маємо віри, або ми втрачаємо віру, ми втрачаємо спасіння. Віра –
Вона нас мотивує, в нас направляє, не дивлячись різні обставини, чи то хвороба, чи то біль, чи то утиск, чи то спокуси, неважливо що. Але ми рухаємося далі, тому що в нас є віра в нашого Господа. Ми знаємо, що ми увірували, ми знаємо, за ким ми послідували, ми знаємо ціль нашу головну, нашу кінечну ціль, до чого ми йдемо. І тому ми, не дивлячись ні на що, ми йдемо і все перемагаємо. Написано, що віра допомогла Мойсеєві відказатись бути сином дочки фараонової і прийняти або виконати поклик, який Бог, до чого Бог його покликав. В Мойсея була дуже гарна перспектива. Він ріс, він був юнаком в дворці, в маєтку фараона, в його перспектива, його царське життя. Але написано, що він вірою відказався називатись сином дочки фараонової і захотів краще з народом Божим, краще бідніше, краще в пустині, краще без цього всього золота і всього багатства. Але з Богом, у Божій волі і в Божому поклику, тому що він дивився на те, що Господь пропонує, на те, що Господь дає. І сьогодні, брати і сестри, не відказавшись земного, ми не зможемо отримати небесне. Для того, щоб отримати небесне, ми маємо вірою сприймати і відказуватися або відказатись від того, що пропонує світ. Ми не можемо триматись за одне і триматись за друге. Щось ми маємо відпустити, за чимось іти. Що може допомогти сьогодні молодим людям відказатись від спокус, від різних, від всього того, що пропонує світ, що може допомогти їм послідувати за Господом, відказатись від світу? Віра в Бога, віра в вічне життя, віра в спасіння. Віра Авраама провела через різні випробування і допомогла йому отримати те, що йому Бог обіцяв. Довгий час написано, що повірив Авраам Богові. Повірив. Проходить час, він чекає сина обітниці. Він чекає того, що Господь йому таке грандіозне обіцяв. Чекає, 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 а його немає. Вже життя за спиною пройшло 90 років, 91, 92. А сина немає. А Бог каже, я тебе так благословлю. Але написано, повірив Авраам Богові. І це допомогло йому пройти все і отримати, народився син Ісаак, син обітниці. І Господь благословив покоління, і Авраам дочекався. А якби Авраам втратив віру або не вірив, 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 а потім перестав. Ніхто би навіть не згадав про Авраама. Але Господь його благословив. Віра нам допомагає, брати і сестри, коли в хворобі, віра допомагає іти за Господом, триматися Господа, слідувати тому, що Господь дарує, до чого Господь нас кличе. Проходити все допомагає віра. Віра нас спонукує до великих справ в ім'я Господнє. Віра спонукує присвятити своє життя для Господа. Віра спонукує поїхати десь місіонером. Віра спонукує до великих подвігів для того, щоб в ім'я Боже щось зробити, прославити ім'я Господнє, проповідувати Євангеліє і так далі. А втратити віру – це втратити спасіння. Це духовно померти. Без віри ми духовно помремо. Петро, який йшов по воді, поки мав віру, йшов, тримався, не дивлячись на фізичні закони. Але коли став втрачати, і як став втрачати віру, то так став і тонути. Брати і сестри, я хочу закликати нас до того, щоб ми укріплялись в вірі, щоб ми збагачувалися вірою, тому що це те, що буде давати нам сили перемагати все, іти до цілі. Друге, віра, надія, любов. Друге, надія. Якби не було надії, брати і сестри, взагалі в людини, в житті, якщо нема надії, нема життя,
нема змісту життя. Надія – це сподівання на краще, що прийде краще. Навіть зараз в цих умовах карантину ми надіємося, що цей карантин, він закінчиться, і вся церква збереться. І ми всі разом будемо. А якби нам сказали, що немає надії, так вже і буде. Людина навіть хворіє невиліковною хворобою. І завжди надіється. Бо надія дає стимул життя. І надіється, можливо, а ще. Якщо забрати в людини надію, то життя... Якщо молитва без відповіді, брати і сестри, ми би не молились. Але ми надіємось, ми молимось, ми надіємось, ми знаємо, що Бог чує, і надіємось, що Бог нам допоможе. Якщо не сьогодні, Бог знає, Бог допоможе, Бог проведе. Ми читаємо друга книга царств, 18 розділ про Єзекію юдейського царя. Написано, що так, як надіявся юдейський, так, як надіявся Єзекія на Бога, то ніхто з юдейських царів так не надіявся. Коли прийшло асирійське військо, майже 200 тисяч вояків, і вони прийшли, захватили інші міста і оточили місто Єзекія, надії немає. І Сенхерів посилає ще своїх посланців і каже, на кого ти надієшся? На Бога? Ти познищував всіх ідолів, всіх пагірків. На кого ти? Хто тобі допоможе? Ти подивись на інші народи. Ніхто не зміг допомогти їм, ніхто їх не зміг спасти від моєї руки. На кого ти надієшся? Але Єзекія надіявся на Бога. І скажи, чи надія підвела його, чи ні? Ні, не підвела. Тому що в один момент, в одну ніч, написано, що ангел прийшов від Бога. І 185 тисяч вояків полягло. Зранку проснулися, день зовсім інший почався. Тому що надіявся на Бога. Написано, апостол Павло писані до Рим'ян каже, що ми спасені надією. Ми спасаємось надією. Ми чекаємо кращого, ми знаємо, ми віримо. Господь нас тримає, Господь нас веде. Написано, що надія, як якір, який тримає нас, ми тримаємось Господа. І третє, любов, яка більша понад усе. Брати і сестри, Бог відкрився для всіх людей, для всього людства. Він відкрився як любов. Бог є любов. Він відкрився як люблячий батько, як люблячий отець. Відкрився як отець і син для того, щоб люди зрозуміли Боже серце, що Бог як добрий батько, який любить всіх людей. Який так полюбив світ, що віддав свого сина, і кожний батько може хоч чуть-чуть подумати, як це віддати свого сина на страждання, на смерть. Бог відкрився для людей, щоб люди зрозуміли. І Христос розказує притчу про блудного сина, і він тут також показує Божу любов до всіх людей, до блудних синів і дочок, до тих, хто стали грішити, хто пішли. Але коли повертаються, то батько вибігає на зустріч, батько обнімає, батько приймає, не згадує. Але він приймає, і Бог відкривається для всіх, як Бог є любов. Людина так створена, що вона має віддавати любов і хоче, щоб її любили. Якщо людина не отримує любові, якщо людина не отримує цього, то людина впадає в депресію, людина впадає в самотність, людина життя покінчує самогубство. Тому що каже, я нікому не потрібен, мене ніхто не любить, мене ніхто не замічає. Але коли людина знає або розуміє, що її люблять, її приймають, вона тоді інших любить. Вона тоді готова на
на різні подвиги, тому що знає, що я важливий, мене приймають, мене люблять. Любов понад усе. Бог так створив. І ми читаємо за Закхея, який все мав. Мав гарний будинок, мав гроші, мав роботу, мав статус, все мав. Але не мав оцього сприйняття людьми. Він був дикуватий, він був самотній. Але коли Христос прийшов в його дім, він отримав від Христа любов, він отримав оце в своє серце. І знаєте, він розкрився, він каже, я роздам, я віддам, я кого образив, я їм заплачу. Він отримав, він зрозумів, Бог його любить, Бог його приймає. Він потрібен Господу. Брати і сестри, любов мотивувала Ісуса Христа піти на хрест. Любов мотивувала Ісуса Христа піти на страждання. Тому що любив. Написано так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого. В любові є страждання. Господь любив. Приходиться страждати через любов. Тому що ти любиш, тебе не люблять. Христос пішов на велику жертву. Агапе. Любов агапе. Безкорисна. Така, яка віддає всього себе. Пішов на жертву, віддав себе. Написано, що Божа любов, вона ніколи не перестає. Бог всіх нас полюбив. Написано, що вічною любов'ю полюбив тебе. Це Божа любов. І ми, віруючи, ми розраховуємо, що всю вічність нас будуть любити. Що коли ми прийдемо в Царство Боже, ми будемо з Господом, нас там будуть любити всю вічність. Нас будуть приймати, нам будуть раді там. Ми розраховуємо на Його любов. Каже, я вічною любов'ю тебе полюбив. І апостол Павло, перший вірш слідуючого розділу 14-го каже, дбайте про любов. Брати і сестри, великі речі нас не зроблять великими, якщо не буде любові в нашому серці. Великі речі нас не зроблять великими без любові. Ні наші дари, ні служіння, ні таланти, якщо вони не є поєднані з любов'ю, вони є ніщо. Другий вірш каже, коли маю дара пророкувати, знаю всі таємниці, знання, маю всю віру, можу гори переставляти, а любові не маю, то я ніщо. Зразу наповнення любов'ю, а потім служіння, а потім проповідь, а потім спів, а потім всі інші речі. Якщо нема наповнення любові, якщо немає любові, якщо зразу відношення, а потім служіння, якщо немає правильного відношення, то нащо мені твоє служіння? Помилка юдеїв була в тому, що вони, да, вони мали закон, вони були вибраним народом, але вони всіх інших ставили ні за що. Язичників так і називали погане чи погане. Були жадні. Казали, те, що ти хочеш, те, чим ти хочеш покористуватися, це Боже, це Богові. Були жорстокі до жінок своїх. І кажуть, Ісус каже, що Мойсей вже дозволив розвідний лист. А Христос каже, це через ваше жорстокосердя, через для того, щоб захистити жінок. То Мойсей дозволив розвідний лист. І юдеї, коли прийшов Христос, вони праведника вбили. Вони розп'яли його.
їх привело. Знаєте, оце, що не було любові. Були заповіді, був закон. Але серце, відношення було неправильне. Грішники і митники, вони обходили фарисеї, обходили цих релігійних діячів, вони обходили і втікали від них. Але грішники і митники, вони йшли до Ісуса Христа. Вони бігли до Ісуса Христа, тому що знали, що Христос їх приймає. Христос їх любить, вони бачили в Ісусі Христі любов і прийняття. Тому вони йшли до Нього. І як закон тоді, так і зараз всі християнські принципи знаходяться або поміщаються в одному слові – полюби. Люби, полюби. Каже, якщо я даже роздам всі маєтки, віддам своє тіло на спалення, а любові немає, то пожитку не матиму жодного. Благодійність і жертва без толку. Якщо без любові. Любов є більше маєтків. Більше всякого добра. Ісус Христос страждав, помирав на хресті і любив. Він не злився на людей. Він не злився на Отця. Він молився за людей. Прости їм, не знає, що чинять. І його жертва була прийнята Богом. Він догодив. Він віддав. Він приніс угодну жертву, яка була прийнята. Хай Господь благословить нас всіх, брати і сестри, щоб любов наповнювала все наше життя, наше серце. Для Бога не головне те, що ми робимо, те, що ми маємо, надбання якісь наші духовні, наш стаж, наші якісь дари чи знання. Богові важливо, що в нашому серці. І ми читаємо природу любові, це 4-8 вірші. Любов довго терпить, милосердствує, не заздрить, не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Любов ніколи не перестає. Брати і сестри, давайте ми будемо любити, давайте будемо давати любов. Любов додасть в нашому житті, в наших сім'ях, в наших домах, додасть радості, додасть щастя, додасть спасіння. Нік Вуйчич, який народився без рук і без ніг в християнській сім'ї, і він каже, я коли ріс, ходив в школу. Ви уявляєте ходити в школу в такому вигляді? Це об'єкт насмішок, об'єкт приниження. На нього всі дивилися, сміялися, принижували. Без сліз не можна було дивитися на це. Він сам на себе в дзеркало не хотів дивитися. І каже, в мене були думки про те, щоб закінчити життя самогубством. Я не хотів так жити. Але каже, одне, що мене тримало. Мене дуже щиро любили мої батьки. І каже, я знав, що мене люблять. І оце мені допомогло жити, пройти, не дивлячись на всі насмішки, на свій стан, на фізичні обмеження. Каже, це допомогло, тому що мене любили. Брати і сестри, хай Бог нам допоможе всім любити. Бути наповненим любов'ю. Це нам допоможе. Це допоможе нашим дітям. Хай Господь нас всіх благословить. Хай наша любов ніколи не перестає. Боже, всім благословіння. Амінь.